приміщення, не тільки обладнання, не тільки можливість підвищення заробітної плати самого сімейного лікаря, не тільки транспорт, щоб сімейний лікар міг не тільки в вашому селищі надати допомогу, а виїхати до інших населених пунктів, а саме головне – дати можливість сімейному лікарю зв'язок з другим рівнем. Якщо потрібна консультація кардіолога, пульмонолога, ендокринолога, дерматолога, то сімейний лікар вже може, не відправляючи вас до районної лікарні, до обласної лікарні, провести консультацію і, проконсультувавшись, також отримати через інтернет електронний рецепт.